А зараз до нашого ефіру доєднується Вадим Мельник, директор Бюро економічної безпеки. Говоритимемо про злочини і покарання та про арештоване майно РФ. Вітаю вас, слава Україні! Да, вітаю вас, героям слава! Днями президент підписав указ про запровадження санкцій проти Путіна, Піскова та низки російських урядовців. Чи відомі вам випадки, коли росіяни намагалися уникнути таких персональних санкцій і яким чином вони це роблять? Да, значить, дивіться, да, такі відомі факти вже нами встановлені. Більше того, є факти, які вже розслідуються в межах, досліджуються в межах кримінальних проваджень. І такі факти ми постійно спрямовуємо роботу, щоб встановлювати. І працюємо ми спільно з усіма органами державної влади, з усіма правоохоронними органами. До речі, вони намагаються переоформити активи, вивести активи. І нещодавно нами таку одну із спроб було вже зупинено. Спільно з Офісом Генерального прокурора під їх процесуальним керівництвом в межах кримінального провадження, при взаємодії з Національною поліцією, зупинена спроба виведення активів, вони вже почали оформляти документи для їх виведення, одної з компаній, яка займається виробництвом та розповсюдженням питної води на ринках України. До речі, в межах кримінального провадження за рішенням суду накладено арешт на їх корпоративні права. Тобто спроба переоформлення підприємства зупинена. І вартість активів номінальна оцінюється десь приблизно 50 мільйонів гривень. Але за відомостями одної з консалтингових компаній, така вартість коштує десь приблизно порядка 10 мільярдів гривень. Компанія залишається в активах України. Вона не буде виведена. А як щодо російських підприємств інших, які почали працювати в Україні задовго до війни, чи досліджує бюро їхню діяльність за цей довоєнний період? До речі, ви підняли дуже цікаве питання, бо зараз ми ведемо питання про те, що зараз працює. Чому? Тому що активи Росії зараз не повинні працювати на країну-агресора. Вони мають працювати виключно в інтересах держави Україна. Але питання того, що росіяни, напевно, готувались і знищували нашу економіку до цього, має стати на повістці дня. І це є. Чому? Тому що нами так само це питання досліджується. Ми робимо аналітику всіх підприємств, якими володіли російські громадяни. Більше того, ми взяли в першу чергу ті підприємства, які мають державну частку, якими вони володіли, керували, але потихеньку їх знищували. Ми встановлюємо такі факти, і будуть кримінальні провадження, і таких осіб будемо переслідувати в межах кримінального провадження. До речі, один із прикладів. Наприклад, один із заводів, яким вони керували, вони виводили дивіденди, виводили під виглядом дивідендів майже 140 мільйонів гривень. Але коли ми звернулися на це підприємство і подивились активи, обладнання, ми бачимо, що недостає обладнання. І зараз в межах кримінального провадження ми досліджуємо, коли, за якими вказівками, до війни, куди це обладнання дівалось. Да, вони, напевно, знищували нашу економіку. І ми це зараз будемо так само розбиратись. І до кримінальної відповідальності так само будемо притягувати за їх дії до війни. Це операція, про яку я якраз вас хотіла ще спитати. Яка доля цих коштів тепер? І, можливо, якісь подробиці розкажете? Взагалі, як це відбувається? Як ви вишукуєте ці активи? Бюро економічної безпеки працює в межах кримінальних проваджень. Щодо націоналізації і таке інше, ми відношення не маємо. Але ми робимо в межах кримінальних проваджень, накладаємо арешт на активи, які встановили. І таким чином далі передаємо через певні підприємства, через, допустим, АРМА, це агентство по розпорядженню і управління активами. Вони далі ці активи використовують і дають на розпорядження в інтересах України, українським розпорядникам. І таким чином ці активи залишаються на Україні, розпоряджається ними Україна, і далі вже вживаються заходи щодо можливої, при наявності підстави, їх націоналізації, конфіскації і таке інше. Тобто ми блокуємо, щоб вони на перших етапах нікуди не вийшли. Треба заблокувати, а далі законний шлях вже розпоряджатися цими активами. Цю роботу ми робимо на сьогодні. А що для того треба, щоб була конфіскація? Якби кінцевий пункт? Ну, якщо це по злочинам, то це вироком суду. Якщо збитки спричинені, внаслідок погашення. Але це такий шлях, який завжди існував. Зараз у нас є законодавча база, яка дозволяє під санкційних осіб
в них майно забирати, конфісковувати, націоналізувати. І зараз ми роботу спрямовуємо на те, щоб саме цим заходом забирати ці активи. Наше завдання – ці активи повинні працювати на державу Україна. Якщо в законний спосіб, а тільки в законний спосіб, то необхідно, щоб воно перейшло у власність. І у власність саме по законам, які передбачають застосування санкцій і механізм конфіскації активів під законом санкцій. Ми спільно працюємо з усіма органами в цьому напрямку. Більше того, робота не тільки забрати це майно, а робота, коли санкційна, підсанкційна особа намагається уникнути, упередити, щоб він не сховав це майно, знову ж, упередити, щоб воно не вийшло за межі України і працювало тільки в нас. Це наші активи, і ми маємо з ними розпоряджатися. Фізично, як це розуміти, працювати на Україну? Тобто, що отримує Україна фізично? Дивіться, якщо ми кажемо, я приведу простий приклад, наприклад, ті вагони, які арештували Бюро економічної безпеки. Вони сьогодні вже працюють на Укрзалізницю, тому що в межах законодавства агенція АРМА вже спрямувала ці вагони на Укрзалізницю. В законний спосіб вони використовуються Укрзалізницею. Далі. Якщо ми кажемо про товарно-матеріальні цінності, за рішенням судів, товарно-матеріальні цінності, скло, щебінь і таке інше, вже передані на територіальні громади, щоб вони працювали на відновлення України. Якщо ми ведемо мову про санкції, то це за рішенням Вищого антикорупційного суду будуть ці активи конфісковуватись в дохід держави завдяки закону про санкції. Отакий приблизно алгоритм. Арешта заморожування російських активів хвилею йде по всіх країнах-партнерах. Канада сьогодні заявила про блокування 328 мільйонів доларів активів РФ. Чи є можливість направлення цих коштів для допомоги у відбудові України? І який це процес? Скільки часу це може зайняти? Це залежить від національного законодавства тих держав, але дивіться, ви правильне питання так само підняли. І що стосується міжнародного плані, що стосується, я відповім, за Бюро економічної безпеки. Саме ми зараз налагоджуємо партнерство з країнами, і вже на сьогодні в нас започаткована спільна робота і спільне розслідування з 6 країнами європейськими, з якими ми разом досліджуємо активи, в тому числі Російської Федерації. Проводимо спільне розслідування і вирішуємо питання, щоб саме за рахунок цих активів було погашення завданих країни-агресора нам збитків. Да, ми вирішуємо, але в них є своє національне законодавство, де ми ведемо перемовини, як це зробити, щоб був ефект для нашої держави. Чи фіксуєте зараз порушення з боку українських компаній? І які це зловживання? Ну, дивіться, що стосується взагалі, ми кажемо про бізнес на Україні. Необхідно вести мову, в тому числі, в контексті боротьби з тіньовою економікою. От зараз ми кажемо, чи фіксуємо ми порушення українських компаній. Якщо це жива компанія, вона має працювати. І необхідно трошки зважати на те, що військовий стан. Але ми чітко розуміємо, де не просто компанія, а де злочинна компанія, яка організує тіньові процеси в державі. Оце першочергове, коли зараз, куди зараз Бюро економічної безпеки спрямовує свою увагу і буде спрямовувати. Це системна аналітична робота. Саме для цього Бюро економічної безпеки і передбачало створення. Боротьба в першу чергу з тінью, а не з живим бізнесом. Це зараз роботу ми налагоджуємо. Да, ми на ці процеси економічні в державі вивчаємо і будемо впливати в законний спосіб. Я дякую, що доєдналися до нашого ефіру, до нових включень. Це був Вадим Мельник, директор Бюро економічної безпеки.